В Україні існує таке позорне явлення, явище, як мусорва. Мусорва – це кінчене бидло, яке себе по недорозумінню називає правоохоронителями, охоронниками. Ось дивіться, що таке поліція Норвегії. Оце досить великий участок тут. Він обслуговує там декілька містечок, сіл, десяток з населенням, там 50 тисяч населення чи скільки, я не знаю, ну не менше. Бачите, тут взагалі немає машин ніколи. Взагалі тут поліції немає. Ну, приїжджають дві-три людини. Їх не видно взагалі. Розумієте? Ні на дорогах. Я проїхав вже 1000 кілометрів. Ніяких тут обстопщиків, цих мусорів поганих. Ніде вони бандами не шниряють. Дивіться, тут ні одної надписі наркоти немає. Знаєте, чого тут немає наркоти надписі і реклами? Тому що тут немає поліції. Це наша суча мусорня. Поганить і вбиває українську державу і українську націю. Приїхала. Оце ви знаєте, як я перший раз за неділю бачу поліцейську машину. Ну, сьогодні такий день, дуже погана дорога і все таке. То це може, я не знаю. Ну, вони працюють, як і пожарники, всі дежурять, це, але я їх не бачу. І тут не крадуть, не грабують, наркоту тут не продають, тому що тут поліція, очевидно, в поліції працюють люди, а не таке хамло, бидло і кінчене гівно, як на Україні. Привіт із Норвегії, щоб ті мусора здохли. Мусора, СБУшники, прокурори, депутати, чиновники, всі повинні йти зараз на фронт, всі без виключення.